Їхав і наче не бачив, що попереду затор, стоять машини. На повному ходу Безгальм влетів в автомобілі попереду та зібрав докупи одразу 4 автівки. Масштабна аварія сталася серед ночі на столичному проспекті Леся Курбаса. На місці побували і наші репортери. Звісно, поспілкувалися з учасниками автопригоди та дізналися чимало подробиць. Масштабна дистанційна аварія у Києві. Одразу 4 автівки. Зіткнення сталося фактично на рівному місці. Ніхто нікуди не повертав, усі рухались по прямій. Чи то неуважність зіграла, чи що, та будемо послідовні. Проспект Леся Курбаса. Саме тут, пізно ввечері, і сталася аварія. Коли знімальна група «Магнолії ТВ» приїхала на місце події, усі учасники аварії були на місці. Хороший знак про те, що ніхто не постраждав. Автівки пошкоджені добряче. Як же усе сталося, поцікавилось безпосередньо у водіїв. Першим зголосився прокоментувати аварію кермувальник легковика Nissan Leaf. Стояли в пробці, услышали удар ззаді. Вискочили з машин, тому що дим піднявся, ну потім вияснили, що із-за піропатронів подушок безпеки. Чи сходиться ця версія з іншими учасниками ДТП? Як розгортались події того вечора на дорозі, ми запитали у ще одного керманича – водія Volkswagen. Просто стояли в пробці, виходить, було багато місця і зліва, і справа, але так як я знаю, що далі там ремонт, тому я завжди займаю центральний ряд. Ну і, в принципі, от тут ми стали і стояли. В якийсь момент відбувається сильний толчок ззаді. Отже, водій Volkswagen став першою, грубо кажучи, жертвою. У нього на швидкості влетіла «Шкода». А далі легковик «Volkswagen» за інерцією кинуло вперед прямісінько у «Нісан». Той же, у свою чергу, протаранив бус. Принцип «доміно», як це часто називають. Водії звинувачують в усьому керманича «Шкоди». Мовляв, він навіть не намагався загальмувати, наче сліпий летів у стоячі автівки. Как сказал водитель, что он не успел затормозить, но очевидцы говорят, что он и не пытался тормозить. То есть вот он как-то на 60 км в час как ехал, так и въехал. Ну, то есть остановил, только и моя машина его и остановила. Звісно, що першому автомобілю дісталось найбільше. У мене навіть очки поламались, я от вторий знайшов в машині. Утім, із чоловіком все нормально, допомоги лікарів не потребував. Інші кермувальники також обійшлись лише зіпсованим настроєм. Водії, з якими нам вдалося поспілкуватись, зізнаються, що запідозрили кермувальника «Шкоди» у сп'янінні. Але лікарі розвіяли ці думки. Приїжджала скора допомога, вони його перевірили і сказали, що трезвий. Я так розумію, що у нього просто був болевий шок. Ну, наскільки я можу оцінити, що він все-таки трезвий, але, видимо, то ли чим-то заболів, то ли що, але вид у нього такий немного болезненний. Чи дійсно хвороба стала причиною ДТП, чи банальна неуважність, мають з'ясувати фахівці. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.